Тобто досвід, який у нас є, я ж це не вигадую. Коли в 2011 році припинили повноваження міському голові, то вже за наслідками 2012 року ми були на першому місці по рівню комфортності. Це не є тяжко, це просто це звичайна робота. Якщо ти її розумієш, знаєш, вмієш, коли ти працюєш зранку до вечора, і коли ти це робиш спільно, а не так, як сьогоднішній міський голова, ну це треба ж так вміти, щоб всіх зробити ворогами. Замість того, щоб всіх треба робити друзями і спільно працювати на розвиток міста. А коли ти за цих 2,5 роки всіх зробив ворогами, то як ти хочеш працювати? У вас є альтернативна фігура і хто це? Дивіться, я таких людей з ходу можу назвати 7-10 в депутатському корпусі, які будуть робити цю роботу краще, ніж теперішній міський голова. Ну, це... Спаліть їх? Так ні, чого спалити. Це, я думаю, це і пан Куршага, пан Михалішин, Бурега, Сапко, Яринич, Ковалюк, Гавриш, Максимюк. За скільки вони зможуть змінитися на краще часу? Я думаю, що їхню роботу буде видно вже через 2 місяці. Тобто спільна робота, вона видна одразу. І ті перші кроки, і ті напрямки роботи, я впевнений, що чернівчани це відчують, ну, буквально через 2 місяці.